Усім привіт! Хочу вам показати брендову водовідштовхуючу вітрівку для дитини від бренду Cool Club. Ось такий матеріал, який захищає від вологи та вітру зверху. Маємо прорізні кишеньки по боках, гумочка ось така, рукавчики з вшитими трикотажними манжетиками. Ось так вітрівочка виглядає ззаду, вона розшибається на планку. Ось так, всередині йде флісова підкладочка, на рукавчиках поліестерова, капюшончик також з флісом і ніякого додаткового утеплення не маємо. Ось так, класно підходить для весни та теплої осені. Придбати можна на нашому сайті ilovemami.com.ua.